Є знижки на Проктобам. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Головні події дня до вашої уваги. 17 жовтня приблизно о 17:00 між селами Скоморохи і Остальці, що на Тернопільщині, чоловіка на велосипеді наздоганяло авто з людьми у військовій формі. Погоня закінчилася ДТП, в результаті якого велосипедист опинився під колесами. Про це вперше повідомили у місцевому виданні 20 хвилин очевидці події. На велосипеді їхав чоловік з Великої Березовиці. Як ми згодом дізналися, він є лікарем. Чоловік просто катався на ровері, рухався в напрямку Остальців. Вони, Теребовлянське ТЦК, їхали за ним. Почали наздоганяти на пасовисько. Під лісом наздогнали і переїхали йому ТАЗ. Постраждалого чоловіка доставили до лікарні. Директор медзакладу Ярослав Чайківський повідомив, що у пацієнта діагностували серйозні травми. У пацієнта множинні переломи кісток тазу. Стан важкий, стабільний. 19 жовтня його перевели до травматології. У Тернопільському обласному ТЦК факт ДТП за участі їхнього співробітника підтвердили. За участі одного з військовослужбовців районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки трапилась дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої громадянин Г отримав тілесні ушкодження. Також у військкоматі повідомили про те, що наразі причетний до ДТП працівник їхнього ТЦК відсторонений від роботи, триває службове розслідування. Рішенням керівництва учасник ДТП на час проведення службового розслідування та встановлення всіх причин і обставин усунений від виконання службових обов'язків. Подія зареєстрована в ЄРДР. Ведуться слідчі дії. Речниця спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону Юлія Шевченко розповіла тернопільському виданню 20 хвилин, що за фактом інциденту у селі Скоморохи на Тернопільщині зареєстровано кримінальне провадження. Мовиться про порушення правил водіння або експлуатації бойової, спеціальної чи транспортної машини, що спричинило потерпілому середньої тяжкості чи тяжкі тілесні ушкодження або загибель. За попередніми даними, внаслідок ДТП велосипедист впав та отримав травми середньої тяжкості. Його життю нічого не загрожує. Наразі перевіряється факт імовірного наїзду на велосипедиста. Призначено експертизи, встановлюються всі обставини. Наразі справою про імовірний наїзд працівника ТЦК на велосипедиста займається Державне бюро розслідувань. До слова, днями раніше на Волині військовослужбовець ТЦК насмерть збив жінку. 27-річний ківерчан, керуючи автомобілем Рено, допустив наїзд на жінку, яка перетинала проїжджу частину попередньо поблизу пішохідного переходу. Від отриманих травм вона померла на місці події. Особу потерпілої встановлено. Це 69-річна місцева мешканка. Поліцейські також заявили, що водій за кермом був тверезим. Факт ДТП за участі військома підтвердили у Волинському ТЦК. За участі одного з військовослужбовців Луцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки трапилась дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої від отриманих травм загинула жінка літнього віку. Також там зазначили, що слідство триває, а всіх необхідних заходів вжили. Винуватець ДТП відсторонений від виконання обов'язків, призначене службове розслідування. Ну а ми продовжуємо далі. Ще одна гучна ДТП за участі військового не так давно сталася на Чернігівщині. Там поліцейський на службовому авто насмерть збив захисника. Про це повідомили у ДБР. Правоохоронець на службовому автомобілі рухався до одного з перехрестів у середмісті Ніжина. Раптово на проїжджу частину вибіг чоловік. Уникнути зіткнення не вдалося. Від отриманих травм військовослужбовець помер на місці. За даними ДБР, поліцейський за кермом був тверезим. Наразі встановлюються всі обставини ДТП. Кримінальне провадження здійснюється за ознаками правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. На Хмельниччині до 7 років позбавлення волі засудили водія фури, який на блокпосту на смерть збив військового та травмував 2 тероборонівців. Суд визнав винним водія, який, керуючи транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, порушив правила безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть одного потерпілого та тілесне ушкодження середньої тяжкості двом іншим. Його засуджено до 7 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на 6 років. Відомо, що ДТП сталося ще у квітні минулого року. Поблизу села Давидківці, що у Хмельницькому районі, водій автомобіля ДАВ не зупинився перед стаціонарним блокпостом територіальної оборони. Після ДТП з'ясувалося, що водій вантажівки сів за кермо на підпитку. Рівень алкоголю у його крові перевищував норму в 16 разів.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що ДТП за участі загадкової вантажівки у Миколаєві сколихнула всю країну. В авто виявили трупи тварин та медичні відходи. Зоозахисники почали звинувачувати місцеву владу у відлові собак. Мер міста зауважив, що вантажівка взагалі не має жодного стосунку до міста. Що ще відомо про скандал? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми рухаємось далі. Нещодавно у Чернівецькій області священник в'їхав у стовп на КАМАЗі і намагався втекти від поліції. Про це повідомили самі правоохоронці. Отримавши повідомлення про правопорушення для розшуку транспортного засобу та встановлення особи водія, було орієнтовано наради поліції Чернівецької області. Патрульні поліцейські спільно із співробітниками відділення номер 4 міста Герца Чернівецького райуправління поліції на одному із автошляхів області зупинили розшукувану вантажівку. Водієм автівки виявився 42-річний священик, що сів за кермо на підпитку. Ба більше, у спілкуванні із правоохоронцями чоловік поводив себе зухвало та навіть напав на поліцейську. Під час складання адміністративних матеріалів водій почав себе агресивно поводити. Чинити опір працівниці патрульної поліції. Завдав тілесних ушкоджень та намагався заволодіти її вогнепальною зброєю. Поліцейського госпіталізовано до медичного закладу. Священнику інкримінують керування транспортним засобом у стані сп'яніння та вчинення опору правоохоронцю. Наразі триває досудове розслідування. Восени представники ТЦК масово влаштували рейди у багатолюдні місця в різних містах України. Військові у супроводі поліції перевіряли документи у чоловіків у торгівельно-розважальних центрах, комплексах відпочинку, спортклубах тощо. Офіцерка сектору мобілізаційно-оборонної роботи Київського міського ТЦК ТСП Лариса Козик заявила, що такі рейди в публічних місцях, зокрема столиці, позитивно позначилися на процесі мобілізації. За її словами, такі дії ТЦК були ефективними, адже кількість добровольців, які готові стати на захист батьківщини, збільшилася. Щодо роботи в публічних місцях, ці дії були ефективні. Можу сказати, що явка збільшилась. До того ж, можливо, це якимось чином посприяло підвищенню свідомості наших громадян, і люди знову почали прибувати добровільно або за повістками. Вона наголосила, що суспільству треба звикати до того, що перевірка військово-облікових документів, а також заходи оповіщення ТЦК разом з правоохоронними органами під час війни – це нормальна практика. За її словами, резонанс від останніх перевірок в місцях відпочинку пов'язаний з тим, що вони проводились у великих містах, а там кількість військовозобов'язаних вища. А також є більше висвітлення цих подій блогерами та представниками ЗМІ. Військова також наголосила на необхідності продовження таких заходів. Вона нагадала, що багато так званих ухилянців ніколи самостійно не прийдуть за повісткою і уникатимуть прямого контакту з ТЦК. Козак зауважила, що рішення про перевірку документів на публічних заходах ухвалили з огляду на ситуацію з мобілізацією і поповненням резервів. За її словами, на публічних заходах працівникам ТЦК зручно працювати, бо там є підтримка правоохоронних органів. Тому такі заходи дають можливість охопити перевіркою більшу кількість військовозобов'язаних громадян. Водночас посадовиця наголосила, що якщо під час рейдів були випадки порушення прав громадян працівниками ТЦК, то люди повинні звертатися до поліції. Мені невідомі випадки щодо громадян, які мали в наявності актуальні військово-облікові документи, і щоб вони підлягали якимсь затриманням або доставленню в ТЦК. Якщо ми звернемося до нормативно-правової бази, є дуже багато механізмів спонукати громадянина самостійно відвідати ТЦК. Окремо вона зазначила, що чинне законодавство створює умови, коли набагато ефективнішим є перевіряти документи громадянина наочно. Тому суспільству треба звикати до таких заходів оповіщення. Нагадаємо, ввечері в п'ятницю, 11 жовтня, в Києві біля Палацу спорту зібралися близько півсотні працівників ТЦК. Вони масово перевіряли чоловіків, які виходили з концерту гурту «Океан Ельзи». Декого з відвідувачів концерту затримували та садили до поліцейських авто. Під час спілкування з поліцейськими не минулося без ексцесів. Один з відвідувачів не міг зрозуміти, за що його затримали. Очевидці цього інциденту почали вигукувати «ганьба» на адресу працівників поліції. Ганьба поліції! Ганьба! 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 Київський міський ТЦК повідомив, що затримання громадян після концерту гурту «Океан Ельзи» відбулося відповідно до закону. А між військовослужбовцями та цивільними чоловіками конфліктів не було.
Також там зазначили, що заходи оповіщення та перевірки військово-облікових документів здійснюються постійно з моменту введення в дію закону України про мобілізацію у зв'язку з введенням в країні правового режиму воєнного стану. Варто також нагадати, що Нацрада з питань телебачення і радіомовлення закликала українські медіа до коректного та професійного висвітлення теми мобілізації та діяльності ТЦК на тлі російської пропаганди. Там зазначили, що ці теми зазнають особливих інформаційних атак через активне фокусування та поширення фейків з боку ворога. Важливо, аби вітчизняні медіа відрізняли правдиву інформацію від російських вкидів та подавали інформацію лише з офіційних та достовірних джерел. Як підкреслили в Нацраді, це є важливим аспектом захисту національної безпеки. Там також зауважили, що метою російської пропаганди є демонізувати ТЦК в очах суспільства, а також посіяти розбрат в країні. Як ідеться в заяві, російська влада заклала в держбюджеті на пропаганду 1,6 мільярдів доларів. При цьому інформаційні зусилля країни-агресора спрямовані переважно саме на українську аудиторію. У Нацраді наголосили, що насамперед пропаганда РФ намагається просувати через медіа дезінформацію, пов'язану із мобілізаційними процесами у нашій країні, а також прагне дискредитувати українські державні інституції і армію. Ворог активно намагається сформувати в українському суспільстві негативне ставлення до процесу мобілізації, демонізації, ТЦК та їх співробітників тощо. Мета такої діяльності – зупинити мобілізацію, розколоти суспільство, посіяти паніку і розбрат, і таким чином знизити обороноздатність нашої країни. Тож Нацрада висунула ряд вимог до українських медіа. Зокрема, у разі висвітлення якогось суперечливого випадку затримання людини представниками ТЦК, максимально обережно використовувати цитати. Адже, як ідеться в заяві, емоційні висловлювання у таких випадках є природніми, але їх поява в медіа з поширенням перекручується та надає їм прибільшеного значення. Крім того, там закликали дотримуватись професійних стандартів, ретельно вивчати джерела, зокрема і при цитуванні іноземних ресурсів, достовірність і походження будь-якої інформації, особливо пов'язаної з мобілізаційними процесами та військовими діями. У Нацраді також наголосили, що більшість повідомлень про неприємні факти приходять з соцмереж, де важко перевірити і сам факт, і тим більш обставини події, особливо з урахуванням активності ворога. Тому факт-чекінг є непорушною основою якісного інформування. Ворог чітко знає, чим менше українських бійців, тим ближче перемога Росії. Протистояти цьому можна лише поєднуючи зусилля народу, війська і медіа, а не протиставляючи їх одне одному. Крім того, нещодавно Міноборони дали відповідь, чи можливо в Україні повністю добровільна мобілізація без участі ТЦК. Так, уповноважене Міністерство оборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець у коментарі New Voice розповів, що ТЦК займається мобілізацією громадян, яка має елементи примусу. Водночас введена Україною пряма мобілізація передбачає добровільне бажання людини вступити на службу. За його словами, ТЦК опікується комплектуванням та соціальною підтримкою, а також виконують важливі державні функції. Навіть у разі реформування територіальних центрів комплектування за ними залишиться функція примусової мобілізації. Вони можуть бути реформовані, переформатовані, що завгодно, але ці функції все одно хтось має виконувати. Представник Міноборони наголосив, що процес мобілізації не може відбутися на виключно добровільних засадах і все одно передбачає певний примус. Відповідно, не можна казати, що це замінить мобілізацію, сказав він. Мобілізація – там, де є елементи примусу адміністративного і кримінальної відповідальності. Це для тих, хто не усвідомив свій громадський обов'язок і, незважаючи на те, що повинен служити, не має відстрочки, бронювання і все інше. Тим не менше, ухиляється. Також нещодавно підполковник, старший офіцер командування сухопутних військ ЗСУ Павло Кишкар в ефірі «Апостроф ТВ» заявив, що демобілізація в Україні залежить від якості мобілізаційних заходів, і якщо здійснити кілька кроків, то можна навіть ліквідувати ТЦК. На думку офіцера, питання демобілізації в Україні буде розв'язуватися лише після того, як вдасться наповнити людьми діючі військові частини. Ще один аспект, який, на думку військового, наразі провалений державою, це комунікація з українцями, які перебувають за кордоном. За його словами, сотні людей за кордоном готові були б долучитися до війська, але для них важливо знати, які посади вони будуть обіймати та які навички від них вимагатимуть. Я знаю на практичній основі, скільки людей в Чехії перебуває, бо мав можливість туди поїхати з ними поспілкуватися. Це сотні людей готові прийти до війська, але в чесну історію, тоді, коли знають, хто командир, яку посаду буде людина займати, які від неї вимагаються навички, знання, вміння.
Ще одним фактором, вважає військовий, є необхідність збільшувати кількість та чисельність міжнародних чи інтернаціональних підрозділів. І саме виконавши всі ці кроки, можна буде говорити про ліквідацію ТЦК. Моє креативне мислення дозволяє сьогодні відверто говорити про те, що ТЦК можна ліквідувати завтра. Якщо ви запровадите цю систему, вони вам просто не потрібні. Щодо ТЦК, ну вони просто не потрібні. Мені числа не потрібні. А якщо я двома людьми замість 10 зможу виконувати цю бойову задачу? Ну, так, розумієте, да? Може ці 8 тоді хай в народне господарство краще йдуть і підтримують економіку. Третій рік війни породжує низку проблем, які стають все більш видимими та вимагають якомога скорішого та справедливого вирішення. Зокрема, економічна складова наразі, як ніколи, потребує нового подиху. За сумнівом, я думаю, щоб зняти градус напруги, потрібно придумати і якийсь механізм, скажімо, якщо ми кажемо про економічне бронювання, то ми маємо і говорити про економічну демобілізацію за великим рахунком. За словами Боровського, є українці, що дійсно можуть бути потужним двигуном для нашої економіки. Є багато дійсно людей, підприємців, активних громадян, які самі своєю участю і керуванням певними підприємствами, вони теж дуже важливі для України, загалом там запалюють цю економіку і якби атмосферу навколо себе, і не випадково такі активні люди на початку вторгнення пішли до лав Збройних сил і тепер не можуть, наприклад, звільнитися звідти, уже провоювавши і прозахищавши країну достатньо довгий період часу. Тому про економічну демобілізацію можна було би говорити. Ну і подібну думку висловив і військовослужбовець Кирило Верес. Я не вважаю, що воювати мають всі чоловіки цієї країни. Ну їх тут багато, вони не потрібні всі на фронті. Я не вважаю, що всі мають йти, але не вважаю, що всі мають відкупитися. Захисник переконаний, що є ті, з кого користі набагато більше саме у тилу. У першу чергу через призму економічної складової, бо їхні гроші – це забезпечення армії. Дивіться, якщо він заробляє мільйон і дає Збройні сили 1000 гривень – welcome to окоп. А якщо він заробляє мільйон, віддає 300-400 тисяч – ну, друже, ти мені там з тебе буде набагато більше толку. 300-400 тисяч – це… Це тачка. Та, ну, це тачка, це дрони, це такмет. Це два термальних дрона 300 тисяч. 400 – це майже 3. Та нічого собі. Люди мають робити те, що вони… Краще всього в них виходить. До слова, наразі гостро стоять одразу два питання. Демобілізація військовослужбовців, що спочатку повномасштабного вторгнення стоять на захисті держави, та економічне обронювання, що вже тривалий час не може запровадитися. Давайте розглянемо їх детальніше. Що ж наразі відомо про демобілізацію в Україні? У грудні 2023 року міністр оборони Рустем Умєров сказав, що відомство працює над встановленням чітких термінів служби для військовослужбовців. 11 квітня вже цьогоріч Верховна Рада України ухвалила законопроєкт про мобілізацію, проте без норми про демобілізацію. Відомо, що з його редакції за зверненням головнокомандувача ЗСУ Сирського та міністра Умєрова прибрали положення, що встановлювало демобілізацію через 36 місяців служби. Тоді, аби заспокоїти суспільство, речник міністерства Дмитро Лазуткін пообіцяв, що першу версію законопроєкту мають подати до парламенту протягом найближчих місяців. Натомість ще в серпні депутат Федір Веніславський публічно заявляв, що через складну ситуацію на фронті і збільшення російської армії говорити про демобілізацію в Україні проблематично. Історія світових воєн на сьогодні не знає прикладів, коли до завершення повномасштабної війни, до відсічі агресії здійснювалися якісь комплексні заходи звільнення з військової служби тих, хто відстоює територіальну цілісність і державний суверенітет. Станом на зараз відомо, що останнє заслуховування представників Міноборони і Генштабу було 18 вересня. Тоді посадовці нічого не вирішили, тож наразі терміни підготовки законопроєкту про демобілізацію суваються ближче до кінця року. Про необхідність запроваджувати чіткі терміни служби для українських оборонців публічно почав говорити вже колишній військовослужбовець із 5-річним досвідом Сергій Гнезділов, що привселюдно заявив про СЗЧ та був затриманий за це. Він від імені всього війська пояснює, чому демобілізація так важлива. Поки немає чітких термінів служби, я не можу продовжувати службу. Бо служба – це обов'язок кожного громадянина, і захист України – обов'язок кожного громадянина нашої країни. Але без чітких термінів і строків це перетворюється на кріпосне право,
це перетворюється на кастеризацію спільноти нашої і цілому суспільства. Позицію про те, що українським захисникам потрібен відпочинок, підтримують і рідні військовослужбовців. Ми вимагаємо встановлення чітких термінів служби, оскільки добровольці, особливо ті, що пішли 24 лютого, а деякі ще й раніше, під час АТО, вони потребують заміни. Це вже третій рік війни, і війна не може триматися на одних і тих самих плечах. Просто підтримуємо його позицію, тому що наші чоловіки воюють безстроково. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що в Азові зробили серйозну заяву про ротацію у війську. Українських захисників тривалий час не обмінюють, а це у свою чергу впливає не лише на емоційний стан військових, а й на перебіг подій на фронті. Про що йде мова? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Мінекономіки напрацьовує кілька моделей економічного бронювання, яке має запрацювати вже незабаром. У Верховній Раді представили три варіанти реалізації відповідного закону. Перша концепція являє собою сплату спеціального збору за бронювання працівників. Сума такого мита – 20 тисяч гривень. Другий варіант передбачає, що чоловік повинен буде заплатити не менше 35 тисяч гривень та 20 тисяч гривень військового збору. І третя концепція – це змішана модель бронювання. Як повідомив у жовтні народний депутат Ярослав Железняк, у Мінекономіки точно будуть впроваджувати модель економічного бронювання. Рішення прийнято. Натомість Федір Веніславський днями раніше сказав, що у Верховній Раді немає достатньої кількості голосів для прийняття остаточного рішення. На сьогоднішній день я не бачу, що в парламенті є достатня кількість голосів для підтримки такого економічного бронювання, тому що це ще один водорозділ між тими, хто має гарну роботу, хто має гроші, і тими, хто таких грошей не має. Також він уточнив, що економічне бронювання запровадять не законом, а шляхом внесення змін до відповідної постанови уряду. Окрім цього, одним із критеріїв для бронювання буде біла заробітна плата, а іншим – відповідна галузь, перелік яких буде розширено. У той час президент Володимир Зеленський вважає, що економічне бронювання має свої нюанси. Воно повинно бути справедливе. І ось тут, як знайти цю справедливість, це є завдання, чесно, Міністерства економіки, передусім прем'єр-міністра України. У нього є це завдання. Ті моделі, які вони мені показували, чесно, я вважаю, що поки що вони не зовсім справедливі. Тому що тут складно обирати одну професію, не обирати іншу. Інші повинні бути критерії. Критерія все ж таки не професія. Щодо критичної інфраструктури і професій, без яких не може просто вижити це військо в час війни, так це вже зроблено. В Офісі президента щодо економічного бронювання лунають інші думки. Наприклад, Михайло Подоляк ще раніше заявляв, що система, за якою пропонують надавати бронь, є прозорою і відкриває нові можливості щодо наповнення бюджету держави. Безумовно, економічне бронювання – це питання підвищення кількості грошей, які можна буде витрачати на фінансування Збройних сил України, тому що ми фінансуємо це з державного бюджету тільки. Власні кошти, так. Да, і власні кошти, вони на це йдуть. І я ще раз підкреслю, на одного військовослужбовця з точки зору його дата 5 платників податків в повному сенсі. Попри те, що обговорення у парламенті ще тривають, за словами одного із ініціаторів законопроєкту Вадима Галайчука, передбачається, що головна перевага економічного бронювання – це можливість профінансувати додаткову мобілізацію близько півмільйона людей. За приблизними підрахунками, ми можемо отримувати додаткових 40-45 мільярдів гривень щомісяця від такого бронювання. Всім вже добре відомо, що фінансувати свою армію ми можемо виключно за рахунок Держбюджету України. До слова, не так давно з'явилася інформація про те, що до 15 листопада планується провести аудит рішень про визначення критично важливих підприємств та організацій, що можуть бронювати від мобілізації своїх працівників. А Міністерство економіки має проаналізувати результати і до 20 листопада поінформувати уряд. За даними економічної правди, таке рішення прийняли через те, що глава держави обурився великій кількості чоловіків, що отримали бронювання, а відтак і законно відстрочку від мобілізації. Президент був на нараді. Обурювався, що забронювали 1,5 мільйона.
Заступник міністра оборони Іван Гаврилюк розтлумачив, що до 15 листопада в Україні мають провести так звану перевірку критичних підприємств, які отримали такий статус від органів місцевого самоврядування. До комісії мають включити військових. Якщо підприємство виявиться некритичним для держави, то бронювання переглянуть. Якщо це підприємство, наприклад, завод, який справді є критичним, це зрозуміло. Якщо це, наприклад, спортивний клуб, визначений як критичний, то критичність цієї організації переглядатиметься. Ба більше, Гаврилюк заперечив, що бронювати чоловіків припинять на час проведення аудиту. Однак у дії послуга з бронювання перестала працювати. У застосунку повідомили, що опція буде недоступна якраз таки до 15 листопада. Такі зміни неабияк наполохали суспільство. Політичний експерт Валерій Клочок припускає, що рішення поставити бронювання на паузу викликане проблемами із мобілізацією. Звісно, це є проблемою сьогодні, тому що потрібно комусь і виконувати обов'язок, і комусь потрібно працювати, наповнювати бюджет. Але, ймовірно, є перекоси у бронюванні. Тому президент і був обурений, адже мобілізаційні плани, певне, не виконуються відповідно до поставлених Генеральним штабом планів. Вибачайте за тавтологію. А проблема сьогодні з мобілізацією доволі серйозно обговорюється в різних засобах масової інформації, що стосується тих, кого призивають, який вік, перепрошую, мобілізують, який вік мобілізованих, здоров'я, який статус і таке інше. Перекусів дуже багато. Відтепер правоохоронні органи будуть перевіряти медіа та блогерів щодо прямих звинувачень в начебто незаконних діях представників ТЦК і можуть порушувати проти них кримінальні провадження. Про це в суботу 19 жовтня заявили в Сухопутних військах України. Не дивлячись на широку інформаційно-просвітницьку кампанію, яку проводить держава в частині роз'яснення мобілізаційних заходів, почастішали випадки поширення викривленої та неперевіреної інформації, яка спрямована на підбурювання та розхитування суспільно-політичної обстановки всередині країни, нагнітання соціальних настроїв серед населення та, як наслідок, зриву мобілізації громадян України до лав Сил оборони України. Сухопутні війська поскаржилися на почастішення випадків викривлення та маніпулятивних тлумачень вимог чинного законодавства України відносно мобілізаційних заходів. Там наголосили, що поширення неправдивої інформації слугує лише одній єдиній меті – підривати довіру суспільства до державних інституцій та Сил оборони України в цілому. Тож відтепер, як зазначило у ЗСУ, спекулятивні дії в інформаційному просторі, які полягають у прямих звинуваченнях, начебто незаконних дій представників ТЦК та СП, будуть перевіряти правоохоронні органи в межах їх повноважень та компетенцій. Відповідно до нього, закону, компетентні органи можуть порушувати відносно таких осіб кримінальні провадження задля захисту законної діяльності Сил оборони України та безпеки громадян, що є найважливішим завданням всіх складових секторів безпеки і оборони України. Водночас у сухопутних військах запевнили, що всі наявні порушення з боку самих ТЦК та СП не залишаються без належної оцінки та контролю, а кожному випадку надається належна правова оцінка з усіма санкціями, які передбачає чинне законодавство України. Командування Сухопутних військ Збройних сил України вкотре закликає громадян України, медіа, всіх форм власності та приналежності, інтернет-блогерів, послуговуватись виключно офіційною та перевіреною інформацією, всі, без виключення, комунікаційні структурні підрозділи, оперативних командувань, частин та підрозділів сухопутних військ, ТЦК та СП працювали, працюють і будуть працювати в режимі 24/7 заради належної інформаційної підтримки і зворотнього зв'язку та до нашої спільної перемоги. Нагадаємо, у Чернігівській області у вчиненні кримінального правопорушення звинуватили жінку, яка повідомляла у вайбер-групі місце перебування та переміщення представників ТЦК та СП. Інформацію вона надавала для жителів Ніжина та Ніжинського району. Як стало відомо, 38-річна жінка приєдналася до спільноти у вайбер у березні 24-го року як учасниця. У період з 23 березня до 9 травня вона опублікувала щонайменше 5 повідомлень про розташування та переміщення військовослужбовців ТЦК та СП. Йдеться про 2 фотознімки та 3 текстові дописи. Як зазначається, ці повідомлення відображали реальне місце перебування представників ТЦК та СП у відповідні періоди часу та були доступні всім учасникам спільноти. Відомо, що кількість таких людей становила понад 6 тисяч осіб. Як повідомляється, жінка була звинувачена у вчиненні кримінального правопорушення, а саме мова йде про перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період.
Суд призначив жінці покарання у вигляді 5 років позбавлення волі. Однак, зважаючи на кілька факторів, а саме на щире каяття правопорушниці, те, що вона вперше притягується до кримінальної відповідальності, одружена, має на отриманні малолітнього сина, а також активно сприяло розкритті злочину, жінку звільнили від відбування покарання з випробуванням, встановивши іспитовий строк тривалістю 2 роки. Тепер засуджена має періодично відвідувати службу з питань пробації, повідомляти у разі зміни місця проживання, роботи або навчання, та без погодження цієї служби не виїжджати за межі України. Окрім того, телефон жінки конфіскували у дохід держави як речовий доказ. Також варто нагадати, що Нацрада з питань телебачення і радіомовлення закликала українські медіа до коректного та професійного висвітлення теми мобілізації та діяльності ТЦК на тлі російської пропаганди. Там зазначили, що ці теми зазнають особливих інформаційних атак через активне фокусування та поширення фейків з боку ворога. Важливо, аби вітчизняні медіа відрізняли правдиву інформацію від російських вкидів та подавали інформацію лише з офіційних та достовірних джерел. Як підкреслили в Нацраді, це є важливим аспектом захисту національної безпеки. Там також зауважили, що метою російської пропаганди є демонізувати ТЦК в очах суспільства, а також посіяти розбрат в країні. Як ідеється в заяві, російська влада заклала у держбюджеті на пропаганду 1,6 мільярдів доларів. При цьому інформаційні зусилля країни-агресора спрямовані переважно саме на українську аудиторію. У Нацраді наголосили, що насамперед пропаганда РФ намагається просувати через медіа дезінформацію, пов'язану із мобілізаційними процесами у нашій країні, а також прагне дискредитувати українські державні інституції і армію. Ворог активно намагається сформувати в українському суспільстві негативне ставлення до процесу мобілізації, демонізації, ТЦК та їх співробітників тощо. Мета такої діяльності – зупинити мобілізацію, розколоти суспільство, посіяти паніку і розбрат, і таким чином знизити обороноздатність нашої країни. Тож Нацрада висунула ряд вимог до українських медіа. Зокрема, у разі висвітлення якого суперечливого випадку затримання людини представниками ТЦК, максимально обережно використовувати цитати. Адже, як ідеться в заяві, емоційні висловлювання у таких випадках є природніми, але їх поява в медіа з поширенням перекручується та надає їм перебільшеного значення. Крім того, там закликали дотримуватись професійних стандартів, ретельно вивчати джерела, зокрема при цитуванні іноземних ресурсів, достовірності походження будь-якої інформації, особливо пов'язаної з мобілізаційними процесами та військовими діями. У Нацраді також наголосили, що більшість повідомлень про неприємні факти приходять з соцмереж, де важко перевірити і сам факт, і тим більш обставини події, особливо з урахуванням активності ворога. Тому факт-чекінг є непорушною основою якісного інформування. Ворог чітко знає, чим менше українських бійців, тим ближче перемога Росії. Протистояти цьому можна лише поєднуючи зусилля народу, війська і медіа, а не протиставляючи їх одне одному. А тим часом у Міноборони дали відповідь, чи можлива в Україні повністю добровільна мобілізація без участі ТЦК. Так, уповноважений Міністерство оборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець у коментарі New Voice розповів, що ТЦК займається мобілізацією громадян, яка має елементи примусу. Водночас введення Україною пряма мобілізація передбачає добровільне бажання людини вступити на службу. За його словами, ТЦК опікується комплектуванням та соціальною підтримкою, а також виконують важливі державні функції. Навіть у разі реформування територіальних центрів комплектування за ними залишиться функція примусової мобілізації. Вони можуть бути реформовані, переформатовані, що завгодно, але ці функції все одно хтось має виконувати. То що ви думаєте про таку заяву сухопутних військ ЗСУ? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе. На все добре.